Сьогодні у Харкові попрощалися із бійцем Нацгвардії Сергієм Михальчуком. Хлопець загинув на Донбасі минулої суботи в результаті ворожого артобстрілу. Він став першим українським військовим, який загинув на сході України після нормандської зустрічі у Парижі. Сергій Михальчук народився у Великих Проходах Дергачівського району. Після школи працював. У 20 років пішов на строкову службу, а через півроку підписав контракт. Служив у підрозділі спецпризначення на найнебезпечнішій ділянці фронту. Був кулеметником, а ще відмінним спортсменом та хорошим стрілком, розповідає про бійця його командир. Сергій загинув 14 грудня. Під час несення служби на позиції безпосередньо, на передовій позиції, противником було здійснено артилерійський нальот. В результаті попадання міни в окоп прийняв рішення прикрити товариша собою, тому що товариш не встиг добігти до укриття. Більшу частину осколків взяв на себе, отримав поранення несумісні життям, при цьому врятував життя товариша. Ті, хто знав Сергія, не здивовані його самовідданим геройським вчинком. Надзвичайно добра дитина, кажуть про загиблого. Перша вчителька Сергія показує фото усміхненого білявого хлопчика, яким запам'ятала майбутнього вояка. Дуже добрий був мальчик, необыкновенно. Ніколи не було ніяких конфліктів. І був таким от маленьким господарем нашого класу. Утром я приходила, він вже навів порядок, рано приїжджав в школу. Ніколи ні з ким не конфліктував. От добрий, позитивний, сонячний ребенок. Сьогодні в останню путь хлопця проводили побратими, рідні та односельці, на очах яких виріс Сергій. Він вибрав професію захищати мир, захищати своїх батьків, рідних нас, нашу Україну від ворога. І також не став відсиджувати десь в тилу, а був завжди на передовій, бо він така людина. Він був щира, відверта людина. Нам дуже його буде не хватати. Це непоправима втрата, в першу чергу, для батьків і для всіх нас. З щирими словами співчуття та подяки за виховання героя звернувся до батьків директор школи, в якій вчився хлопчик. Я дуже добре пам'ятаю і ціню всю вашу сім'ю, дорогі Михальчуки. Я знаю, що у вашої сім'ї є така надзвичайна ознака, що батько Сережі, коли працює на землі, він з нею розмовляє. І мені здається, що саме любов до нашої землі і породила таку надзвичайно чудову дитину. Ви страшною ціною заплатили за цю любов до нашої землі. Я низько кланяюсь, Сережа. Дякую. Дякую. Сергія поховали на алеї слави бійців, загиблих на Донбасі. У Бога мертвих немає, тому що кожній людині Господь дав великий дарунок – це безсмертну душу. Ту душу, яку воїн Сергій поклав за наш український народ, за наше мирне небо і рідну землю під ногами. Ми віримо і молимо, що сьогодні Господь приєднає його і до воїнства небесного. Він буде вже молитовно підтримувати нас, наших військових, і укріплювати нас у всіх наших починаннях. Посмертно Сергія Михальчука представлять до найвищої нагороди – звання Героя України. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.